55 електрогенераторів та 10 водонасосів. Тепла гуманітарна допомога від Пардубіцького краю прибула до Закарпаття. Це електричний пристрій на 5,5 кВт. Маємо також на 2,5 кВт, а ще водяні помпи для відкачки води з річки, окопів, будь-звідки. Працюють агрегати на бензині, треба тільки заправити і можна використовувати. Вантаж доправили в Ужгород чеські пожежники. Їхали туманом цілу ніч. Це понад 1000 кілометрів, адже розуміють, наскільки це важливо для України. Війна – це дуже погано. Ви потребуєте допомоги у цій боротьбі, аби хоча б трохи покращити умови життя людям, тому що ви нам дуже близькі. Маємо тут багато друзів. Між нами не тільки дружба, а й співпраця. Гуманітарний вантаж призначений Підшефній Краєтягинській громаді, де залишилися майже 10 тисяч людей. Частину також передадуть захисникам на передову. Груз доставлений на прохання моє голови ради Микити, голови військової адміністрації, на попередній зустрічі з матір'ю Коліцьким, яка була тут в Ужгороді. І це перша партія, буде ще одна партія. Насправді з генераторами в Європі теж проблема Чеської Республіки. Як каже пан Бідмон, що чеських генераторів нема. Всі вивезені практично до нас, але будемо робити, але буде далі. Загалом вже сотню генераторів отримало Закарпаття від чеських партнерів, а також іншу актуальну гуманітарну допомогу. За таку підтримку їм вельми вдячні.